Україну. Ця зустріч, яку ви маєте на увазі, Байдена з Байдена Путіним з Путіним чи Байдена із Зеленським? А потім буде зустріч Байдена з Зеленським. Я покроково пропоную першу, тому ми за календарем спочатку Путін-Байден, потім Байден-Зеленський. Я хотів би сказати, що мене взагалі дивує відсутність України на цих важливих зустрічах. Зокрема, згаданий вами саміт НАТО в Бухаресті 14 червня. Майже півтора десятки років в Україні розказують, що двері до НАТО відкриті, але навіть не запросили на саміт. Я вважаю, що це абсолютно некоректно по відношенню до України. І очевидно, тут є і вина України, в тому числі і зовнішньополітичного відомства. Є коментар, що Ольга Стефанишина сказала, що він буде дуже короткий і лише для держав-членів НАТО. Тому ніхто, окрім членів НАТО, не бере участь в пленарній частині ні Україна, ні Грузія, ні будь-яка інша країна, навіть країни з партнерством з розширеними можливостями. Дивіться, для того, щоб виправдовувати свої невдачі чи поразки, можна вигадувати все, що завгодно. Короткий саміт, нікого там не буде і так далі. Але проблема полягає в тому, що сьогодні і Україна, і Грузія є жертвами російської агресії. НАТО – це система колективної безпеки. І вкрай важливо, щоб НАТО і Росії, в тому числі, демонструючи не на словах, а на ділі підтримку і України, і Грузії, це був би як запобіжники для Росії. Коли посилають такі сигнали, що не знаходять часу для того, щоб зустрітися з Україною, це поганий сигнал для України, і це позитивний сигнал для Росії, на превеликий жаль. Щодо зустрічі президента Зеленського із Байденом, це чудово, що сьогодні відбулася ця розмова, і чудово, що ця зустріч буде у липні Білому домі. Але я думаю, що ще б краще було, якби зустріч відбулася між двома президентами напередодні зустрічі президентів Байдена і Путіна. Тому що одне із ключових питань, яке буде обговорюватися на зустрічі Байдена і Путіна, як ми бачимо із заяв Білого дому, це питання України. Обговорювати питання України без України неприпустимо. Телефонні розмови не дадуть можливості тієї хімії, як кажуть в дипломатії, синергії, коли очі дивляться співрозмовники, коли обговорюють якісь важливі питання, тим більше, що не всі важливі питання навіть довіриш зв'язку, навіть якщо він закритий зв'язок. Ми бачимо приклад, коли датчани допомагали американцям стежити за своїми європейськими партнерами через підключення до підводних кабелів, інтернет-кабелів. Тобто навіть серед друзів треба язик тримати за зубами, тому що хто його знає, які думки в тих друзів. Я вважаю, що всі ці контакти зовнішньополітичні України надзвичайно важливі, тому що сьогодні, на жаль, міжнародна підтримка України ослаблена не лише через те, що восьмий рік триває російська агресія, не лише через те, що наші партнери, можливо, втомилися від постійних цих санкцій, на яких вони втрачають. Але я вважаю, що тут і питання є до українських посадовців. Коли найвищі посадовці виходять і звинувачують то Байдена, то Меркель, то Макрона у агресії проти України, у них всі винні, крім Путіна і Росії. Це неправильно такі заяви робити, особливо напередодні важливих зустрічей, особливо, коли це по відношенню до партнерів. Да, ці партнери не ідеальні союзники. Да, вони переслідують свої, в першу чергу, інтереси. Але інших партнерів у нас немає. Значить, треба знаходити і аргументи, і точки дотику для того, щоб ці партнери діяли разом. Україна одна проти Росії не вистоїть. Це очевидні речі. Несумісна військова місць Росії і України, на превеликий жаль. Я хотів би, щоб в нас була потужніша армія, ніж у Росії. Але сьогодні її, на жаль, немає. І тому єдина можливість здолати цю російську агресію – це широкий міжнародний фронт підтримки. І союзниками не розкидатися, не робити з друзів ворогів. Тільки ідіоти роблять з друзів ворогів. Мистецтво дипломатії, мистецтво політики з ворогів, якщо не друзів, то хоча б нейтральний зробить. А коли ви сьогодні подивитесь по всьому фронту, на превеликий жаль, у нас в Україні проблеми. Білорусія, Молдова, Румунія, Угорщина, Польща, я вже не кажу за Росію. В нас не вистачить ні солдат, ні армії, ні грошей на кордонах на кожному метрі тримати озброєння і все інше. Дипломатія для того є, щоб заміняти собою війська. Тому що коли працює зброя, це означає, що дипломатія програла. На вашу думку, чи правильно на геополітичному рівні поводить себе зараз Україна з Білоруссю? Тому що витікають.